весела коза Дереза, танці та співи. Новорічно-різдвяний настрій охопив Вінницький територіальний центр. З прийдешніми святами тут вітають дітей-учасників АТО ООС. Останні часи ми бачимо, що багато є проблем в сім'ях, у відносинах між батьками, дітьми. Дуже багато зараз закритих дітей. І ми, бачивши, яка зараз складна ситуація в країні, ми дуже хочемо допомагати в цьому питанні, для того, щоб об'єднувати сім'ї. На свято завітали близько півсотні сімей. Для них співали як сучасні пісні, так і автентичні колядки, які традиційно виконують на Вінниччині. Підготував їх для гостей фольклорний гурт «Мокоша». Ой, радуйся, земле, синко важить, народився. Сьогодні, звичайно, була дуже тепла атмосфера, нам дуже сподобалися усмішки дітей. Я бачила прямо по їхніх очах, що вони теж співають, ходять, колядують, і їм це дуже близько, їм це дуже так рідне. І дорослі також, мабуть, згадали своє дитинство, як вони колядували, що саме такими, очевидно, колядками і щедрівками віншували своїх друзів, своїх родичів. Та концертом святкове дійство не обмежилось. Продемонстрували глядачам і прем'єру фільму про народження Ісуса Христа під назвою «Заради нас». Моя царя над царями – золото. Святкова програма сподобалась як дітям, так і дорослим. Виступи, концерти сподобалися. Сподобалося дуже сильно, коли колядували. Дуже гарна програма. Багато цікавого, пізнаваючого. Такі свята потрібні для нас і для наших дітей. Вони взагалі навіть настрій піднімають, якось таку атмосферу празднічну дають. Мені сподобалося більше це фільм, як Ісус народився. І все. Організував захід міський центр соціальних служб спільно з громадською організацією «Українська сімейна фундація». Допомагали і волонтери, та спонсори. Люди всі волонтерять, люди всі хочуть підтримати наших маленьких вінничан. І це дуже приємно, що є в нас в Вінниці такі колективи і такі громадські організації, які мають намір підтримати дану категорію наших вінничан. А на завершення свята на кожного маленького глядача чекав і солодкий подарунок. Тетяна Марчук, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».